Абсалом є вбитий, але виглядає, що племена не дуже готові вернути Давида царем. І вони вагаються. Навіть племена Юди, які, з якого проходить Давид, щось не рухається, щоб знову покликати Давида назад, щоб став царем. І через те він описує цей псалом. Дві речі я хочу, щоб ви зауважили. Перше, він каже, і знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як кликати буду до нього. Це один із ключових віршів для того, щоб зрозуміти внутрішній стан Давида. Він вірить, що Господь його покликав, що він є помазаний, і що через те він має відповіді на молитви. Пізніше я хочу ще над цим трошки більше подумати. Але друге і останнє, я думаю, це і цікаве так само, що ти можеш сказати, що ти є забезпечений, що Бог глядить тебе, але в кінці покаже, як ти спиш. Якщо ти можеш лягти спати, і ти не можеш заснути, бо ти журишся, то ти справді віриш, що Господь є твоє спасіння, твоя надія. І ось Давид каже, успокоє я ляжу, засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Тут нема ця думка, що вояки будуть за тобою йти і глядіти тебе, воротувати тебе. А що ти є безпечний скрізь. Я не знаю, чи ви можете так спати. Але якщо ви це вірите, що покаже, коли ви йдете спати, коли є тихо, коли ви є самотні вашими думками, Давид каже, я можу спати через те, що Господь єдиний, який дає мені можливість жити безпечно. Хай ці слова допоможуть нам більше роздумати над ним, так само хай потішуть. І коли сьогодні ввечері ви не можете заснути, відкрийте третій псалом, почитайте його. Четвертий, запрошую. Амінь? Амінь. Вислухаємо.